написано в Святом Писании: «Спасай взятых на смерть, и неужели откажешься от обреченных на убиение?» Вот это место Писания мы многие годы использовали в контексте служения реабилитационных центров. Мы думали, что это слово касается конкретно наркоманов, алкоголиков, те, которые умирают от наркотиков, которые просто засыхают в этом всей вагоне алкоголизма и наркомании. Но когда пришла война на Украину, вот это слово, оно по-другому зазвучало в нашем сердце, и мы поняли, что вот эти взятые на смерть — это никто иной, как военнослужащие, у которых действительно, наверное, есть обречение на убиение. Многие из них, уйдя из дома, могут не вернуться туда больше никогда. Но даже на рубеже жизни и смерти им все равно нужно иметь шанс спасения, им нужно иметь эту надежду на вечную жизнь. Поэтому мы идем туда, чтобы служить им, чтобы проповедовать им, чтобы быть рядом, чтобы молиться за них, просто ободряя, держать их руки. Доброго дня, ви дивитесь програму «Голос Криму». З вами Олександр Янковський. Сьогодні ми поговоримо, як ви, може, вже зрозуміли, про капеланів в українському війську, а поговоримо про це з нашим кримським гостем Владикою Климентом. Владико Климент, архієпископ Сімферопольський та Кримський Української православної церкви. Доброго дня. Доброго дня. Ну, знаєте, є, значить, зараз так офіційно існує перемир'я. Да? Якийсь такий, знаєте, час, щоб щось налагодити в тому війську, в якому є. І не тільки з матеріальної точки зору, да, але й з точки зору душі, тих людей, які там зараз знаходяться, скільки люди продовжують гинути. Скажіть, будь ласка, да, я так розумію, що Українська Православна Церква виступила з нової... Київського патріархату. Ну, а власне, а от я думаю, знаєте, так, для мене просто вона якось і є, так, Українська Православна Церква, вона обов'язково є Київського патріархату. Для всієї України Київський патріархат став єдиною помісною церквою. Але є юридична у нас поки що назва, це Українська Православна Церква Київського Патріархату. Да. Отже, я так розумію, що синод ваш виступив з такою ініціативою, да, розгорнути діяльність капеланів в українському війську. Так. Що це за ініціатива, чи є в неї вже законодавче забезпечення? Оскільки, я так, знаєте, пам'ятаю просто по Криму, да, на українському флоті були капелани з 2005 року. Взагалі, хто такі капелани? Рішення Священного Синоду щодо утворення інституту капеланства в церкві було прийнято влітку 2015 року. Прийнято воно було на підставі попередніх домовленостей і нормативних актів, які підписувались між Міністерством оборони і релігійними об'єднаннями, які знаходяться на території України. І це не тільки Українська Православна Церква Київського Патріархату, це і Українська Греко-католицька церква, це і протестантські церкви, це і католицькі церкви. На превеликий жаль, великої активності в цьому питанні не проявляє Українська Православна Церква Московського Патріархату. Вони зайняли позицію миротворців, але чомусь їх немає у війську. Бо одна справа, коли ти про миротворчість говориш з амвону, а інша, коли безпосередньо знаходишся зі своєю паствою, зі своїми хлопцями, воїнами, громадянами України, які виконують свій обов'язок перед державою, перед людьми, захищаючи свою державу. Владико, так скажіть, будь ласка, що ж таке, хто такі капелани, да, для наших глядачів, щоб було зрозуміло? Бо, ну, може, хтось і не знає. Капелан – це священник, який опікується військовими. А він просто священник, да? Він просто, знаєте, як робить тільки справу священника. Чи він може якісь там інші в нього функції, тільки на час служби працює як священник? Принципово. Священник, який знаходиться у війську, повинен виконувати всі свої обов'язки, які визначені церквою. Військовий священник ні в якому разі не має права брати зброю в руки. У військового священника немає права бути ця зброя, і він не має права їй користуватися, навіть тоді, коли йому загрожує смерть. Це принципово. Тобто, священник у війську є ангел, охоронець, молитовник всіх тих,
хто виконує свій обов'язок відповідно тих правил і завдань, які ставляться перед ними. Зрозуміло. Тоді скажіть, будь ласка, хто сплачує? Тому що, да, в нас церква відділена від держави, да? І тут зрозуміло, а хто сплачує зарплатню тому священнику капеланові? В зв'язку з тим, що законопроект про капеланство не розроблено, не дивлячись на те, що є і директиви Міністерства оборони, не дивлячись на те, що я знаю, що нещодавно було засідання РНБО, де розглядалося питання про все ж таки прийняття закону про капеланство і присутність священників в війську. До тих пір, поки цих нормативних актів України немає, все матеріальне забезпечення на себе взяла церква. І тому священний синод нашої церкви і прийняв це рішення. Чому? Щоб не просто збирати кошти, щоб не просто робити справу як волонтери, як ініціатива, як просто якесь таке тимчасове явище, що сьогодні ми зробили, а завтра можемо не робити. Ні. Рішення священного синоду – це є основа на майбутнє, що це вже не буде просто якісь окремі випадки, а це буде постійна робота. І тому Святіший Патріарх Філарет звернувся до всіх архієреїв з проханням, в зв'язку з тим, що священники їдуть з єпархії, які розташовані на території України. Кримська єпархія виключена з цього списку. Кримська єпархія Донецької і Луганської єпархії не посилає своїх священників в капелани. Але ми є складовою частиною церкви, і тому ми приймаємо в цьому участь. Все фінансування взяв на себе патріарх Філарет. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тоді яка функція священника у війську, да, власне капелана? Що він там робить? Кожен православний християнин живе або повинен жити за правилами, які складалися тисячоліття. Зранку молитва, літургія, сповідь, причастя, ввечері молитва. Протягом дня, якщо є можливість, духовна бесіда. Ви бачите, з якими духовними проблемами сталкуються люди, які повертаються з війни. Психіка у багатьох людей дуже-дуже порушена. Хтось гине, хтось приходить колікою, хтось просто неорівноваженою людиною. Так от, щоб не було стресу, щоб люди були спокійні, щоб військові не відчували духовного тягаря, психологічного тягаря, для цього треба священник. Вони розуміють, якщо з ними священник, то з ними Бог. А якщо з ними Бог, то з ними нічого не станеться. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, знаєте, є ж серед військових люди різних конфесій, так. Да? А є навіть не тільки конфесії різних, да? Так. А різних аврамічних, да, релігій, так, да? Так, є мусульмани, так, є юдеї, так, і так, так далі. Так. А як тоді може так священник, наприклад, Київського патріархату, ну, вести з ними бесіди ці? Справа, ну, чи просто там молитися з ними? Справа в тому, разом? Що ми не займаємося паразелітизмом. І ми не нав'язуємо православ'я всім тим, хто знаходиться у війську. Ми чітко розуміємо, що у війську можуть бути люди різних як конфесійних поглядів, так і віросповідань. Тому мета створення інституту капеланів, де чітко було б розуміння, що є імами, є протестантські пастири, є православні священники, є равіни іудейські. І коли вони приходять у військо, вони складають свій малий совєт, такий міжконфесійний, і чітко визначають, яка кількість тих чи інших людей, якої національності, якого віросповідання, і з ними працюють. Це може бути один чоловік. Навіть заради одного чоловіка мусить бути капелан. Чому? Тому що цей один так само потребує духовної допомоги. Зрозуміло, ну, але не в кожній частині, я так розумію. Да? Це є проблема. Угу. Наприклад, церква Київського патріархата зараз забезпечує 100 капеланів. І зараз буде вже четверта ротація. І дуже багато священників висловили своє бажання їхати саме на Різдвяні свята, щоб бути з цими хлопцями, щоб подарувати їм радість свята.
Але це не вистачає, бо підрозділів в нас дуже велика кількість. Одні на передовій, інші готуються, треті знаходяться в тилу, виконуючи інші завдання. І все це поки що так, як така просто, можна сказати, ну, церковна або громадянська така служба, да? Це не без підтримки держави зараз відбувається. Без. Тому що Святіший Патріарх покупає одежу, обрання, потім дає суточні. Угу. Це велика сума. Зрозуміло. Це дуже велика сума. Якщо 100 людей, які постійно перебувають у війську, то це дійсно дуже, дуже велика сума. Скажіть, будь ласка, я б хотів би ще поговорити не тільки про таку формальну сторону капеланства, але й про, може, таку, не знаю, можна так сказати, духовну або психологічну суть. Чи часто вас або ваших колег запитують бійці просто, а з ким Бог в тій війні? Бог не в силі, а в правді. І людина, яка захищає свою державу, людина, яка захищає свою родину, вона знає, чому вона там знаходиться. Військовий, він знає, що він може померти. Одні смерть сприймають зі страхом і невірою в те, що може бути далі. Інше – з розумінням, що таке може бути. І тому священник допомагає. Допомагає молитвою. Розумієте? Угу. Коли людина молиться, коли людина знаходиться в молитві, коли людина бачить, що коло неї хтось молиться, через той внутрішній духовний спокій приходить благодать Святого Духа. А коли приходить благодать Святого Духа, тоді, як в Євангелії, знаєте, хмара покриває і все зле відходить, і ти ніби покритий хмарою, і пулі літять, і вони прилітають, і взриви взриваються, і вони мимо тебе проходять. Це промисел Божий, це сила Божа велика. Ми це не можемо зрозуміти. Але молитва священників багатьох рятувала на цій війні. І це добре. Але дивіться, війна – це завжди також вбивство. Так. Да? А як церква ставиться, ну, взагалі до того, чи, от, будь-який солдат, він же ж питає, да, чи не стану я таким, знаєте, не чином? Не стане. Чому? Він виконує обов'язок. У апостола Павла сказано, державі дан меч караючи. Тому держава цей меч караючи застосовує. Він не сам іде вбивати. Є накази, є розпорядження, є конституція. Є люди, які взяли на себе відповідальність, а він виконавець. І він захищає своє. Ті, хто в Україну прийшли, ті, хто розв'язали цю війну, ті, хто вбивають на нашій землі наших хлопців, вони є вбивцями. А хлопці стоять для того, щоб не вбили його мати, не вбили його дружину, не вбили його дітей. І він собою жертвує. Бо Господь сказав, блаженні миротворці. Через його священну жертву приходить мир і спокій. Це тяжке, складне питання. Хтось може це прийняти, хтось може не прийняти це. Але в Євангелії так само сказано, хто душу свою положить за ближнього, той спасенний буде. Бо покласти душу за ближнього, знаючи, що ти можеш вмерти для того, щоб жив інше, це є подвиг. Ісус Христос поклав свою душу за ближніх, спас рід людський ціною власного життя. От коли воїн це усвідомлює, тоді йому і смерть не страшна. Бо він знає, заради чого він стоїть і хто з ним поруч. А з ним поруч в цю хвилину Бог. А вбивця, він не залишається вбивцею. Це дуже, знаєте, така складна тема і дуже непроста, можна так сказати. Оскільки я так розумію, що завжди на будь-якій війні
з обох боків є, знаєте, священники, які кажуть, що з нашого боку там правда. Я не знаю, як тут зараз. Да? Я так розумію, що ми на своїй землі Бог просто знаходимося. Не в силі, а в правді. У Бога нема лжи, у Бога нема фальші. Там, де лож, там сатана. Розуміло. Давайте я хочу, щоб ми подивилися на невеличкий фрагмент інтерв'ю капелана Леоніда Кравця, який був в Донецькому аеропорту з кіборгами. І в найскладніші дні він був там двічі, причому другий раз він вже був наприкінці цієї страшної, але героїчної історії українського війська. То прошу відео з паном капеланом Леонідом Кравцем. Просто розумів, як і мої товариші, що солдатам необхідна духовна підтримка. Очень нужна. Когда с ними капелланы, они себя намного лучше чувствуют. Я не знаю почему, но они увереннее намного, чем когда с ними нету капеллана. Поэтому я решил, рука зажила, надо ехать. Я заезжал, как говорят, по-боевому. Тогда уже блокпосты были отменены, уже началась война. Поэтому блокпостов уже не было. В этот раз я уже заезжал с Водинова. С 80-й бригадой заезжали 13 числа, где-то в обед, после обеда вышка первый раз упала. И ночью мы заехали на вышку. Там упали верхние этажи, я не помню, наверное, этажа до 14-го она упала. То есть, мы находились на втором этаже, там сильных таких разрушений на тот момент еще не было. А потом началась, там, как бы это правильно сказать, война, которую, наверное, в Украине еще никогда не было. 5 дней вся артиллерия, которая была на то время, наверное, в Российской Федерации, расстреливала терминал и вышку. Но в этот раз было немножко все по-другому, как было в 79-м. Потому что те бойцы, с которыми я заехал, они не были обстреляны. То есть никто из них до этого, может быть, там пару человек были только в бою, а до этого из них никто серьезно не попадал в боевую обстановку. Поэтому обстановка была первых несколько дней очень тяжелая. Мне приходилось успокаивать бойцов, выводить их из шокового состояния. И говорю, чтобы идти и шли к больницам, и отстреливались, потому что от этого зависит наша жизнь. Кримінували, бо вчора. А ви дивитесь програму «Голос Криму» в нашій студії Владика Климент, архієпископ Сімферопольський та Кримський Української Православної Церкви Київського Патріархату. Сьогодні ми говоримо про інститут капеланства, який відроджується в Україні. Власне, вже є перші 100 капеланів, які зараз знаходяться у війську. А чи є поміж них кримчани? Ні, кримчан немає. І Кримська єпархія, яка зараз знаходиться в Криму, ми не збираємо коштів в Криму. Я не посилаю своїх священників, тому що на обставини складаються таким чином, що ми мусимо знаходитися в Криму. І зараз головне в Криму зберегти церкву, зберегти богослужіння. Але разом з тим, ми є кліриками Українська Православна Церква Київського Патріархату. У нас є наші парафіяни, які виїхали із Криму. І саме наші парафіяни, українці Криму, ініціюють зараз цей збір коштів. Вони будуть їх збирати, вони потім передадуть ці кошти святійшому патріарху Філарету. Буде зустріч, я думаю, в січні нашої української громади, яка знаходиться в Україні, на материковій Україні, яка виїхала зі святішим патріархом Філаретом. Тоді ми там передамо ці кошти. От. А я тільки можу підтримати цю ініціативу. Я можу тільки звернутися з проханням і дати бути впевненим, що ці кошти не будуть розкрадені, що це не є нажива або мошенничество, що це дійсно кошти, які спрямовані на благу справу. Розуміло. Тому я просто попросив підтримати
таку ініціативу. Да. Розуміло, дивіться, у давніх греків була така ще, був ще такий вислів, да, зі щитом або на щиті. Да? Да. Це так казали матері, коли проводжали своїх синів там просто да. На війну. І це значило, що повернутися або переможцем, да, або да. вбитим. Да? Да. Але не знаєте, в них була така традиція ніколи не здаватися так. просто-напросто. Так. А знаєте, я багато чув і на війні. І на тій війні, яка була 70 років, і зараз чув такі випадки, коли, знаєте, люди просто вбивали самі себе. І це таке складне питання, да? Підривали себе, наприклад, разом з ворогами, або там просто, знаєте, щоб не потрапити в полон. Як церква ставиться до того? Відносно цього запитання категорично ні. Не може бути самогубства. Не при яких обставинах. Життя дається Богом, і Господь сам вирішує, кому скільки жити. Як би тяжко не було, які би труднощі не були, що би не було попереду, ні в якому разі не можна накладати руки сам на себе. Не можна. Бо самогубці, навіть якщо вони виконують і благу місію, вони не поминаються церквою, бо вони самогубці. Мученики поминаються. Самогубці ні. Розуміло. А щодо питання, я не знаю так, зради, да, і, чи питання просто, коли людина здається, да, припиняє опір? Це складне питання. Якщо взяти апостола Петра, який зрікся Ісуса Христа, і Іуду, який так само зрікся Ісуса Христа, один святий, інший пішов в небуття. Але Петро все своє життя оплакував свій гріх і в кінці кінців за Христа поклав свою душу. І це було його викуплення від того гріха. У нього була віра, розкаяння, страждання. У Іуди не було ні віри, ні розкаяння, ні страждання. Тому два різних кінця. Але і там були певні обставини, які на якусь мить відділили учнів від Спасителя. Зрозуміло. Владика Климент, архієпископ Сімферопольський та Кримський, Української православної церкви Київського патріархату, був гостем нашої студії. Дякую, що завітали до нашої студії. Було дуже цікаво з вами поговорити про, нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про відродження цього інституту капеланів в українській армії. І, власне, чим займаються ці капелани і чим коштом вони там зараз утримуються і підтримують. До речі, ви також можете підтримати українських капеланів, українському війську за допомогою Української православної церкви Київського патріархату. Дякую, що дивилися програму «Голос Криму». Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.